Вітаємо вас на українській телемережі «Контакт». Мене звати Марта Czurylowicz і я дуже рада, що проведу з вами наступну годину. В 40-й день смерті Героїв Небесної Сотні Євромайдан Канада під проводом Конгресу українців Канади провів молебень під ратушею міста Торонто. Вітаємо в студії сьогодні довголітнього дорадника українського уряду, адвоката Данила Біляка, який недавно отримав поважну посаду і став дорадником Донецької області на сході України, котрий найбільше грозить наїзд російських військ. У місяці березні ми завітали до Канадсько-української мистецької фундації на Шевченківське свято Української спілки образотворчих митців Канади. Тут таки минулого тижня відбулася виставка картин і презентація переможців нашого конкурсу «Мій Шевченко», в якому прийняла участь українська шкільна молодь з багатьох міст Канади. Також минулого тижня ми загостили на Шевченківський концерт, який підготовили нам наші найменші школярі садочку «Сонечко» в Торонті. У своїй сторінці R.Klufas представить уривки дуже успішного урочистого концерту в Торонті в шану річниці великого генія нашого народу Тараса Шевченка. Після перерви – новини з України. Вітаю вас в студії «Контакту» Аня Яблонська. Це новини з України. Екс-президент Віктор Янукович та екс-очільник Служби безпеки України Якименко особисто керували організацією масових розстрілів людей на Майдані Незалежності у Києві, прикриваючись проведенням антитерористичної операції. Наразі Генпрокуратура вже виписала дозволи на їхній арешт та затримання іще кількох осіб, причетних до організації масових вбивств. За наявною у слідчих інформацією, одразу після початку так званої антитерористичної операції тодішній глава Міністерства внутрішніх справ Віталій Захарченко дав дозвіл на застосування вогнепальної зброї проти мітингарів. 3 спецпризначенців, котрих звинувачують в розстрілі людей на Майдані Незалежності та вулиці Інститутській 20 лютого, наразі затримано. Акцію по затриманню підозрюваних провели спільними зусиллями Генпрокуратури, Служби безпеки України та Міністерства внутрішніх справ. Загалом в масових розстрілах людей підозрюється 13 осіб. Окрім 3 затриманих, із 6 ведуться слідчі дії, а арешт 4 готується вже найближчим часом. В Генпрокуратурі підозрюваних бійців вже прозвали «ротою смерті». Ця особлива рота «Беркуту», що дислокується в Києві, лише вони тоді на той час мали право застосовувати вогнепальну зброю та використовували під час заворушень автомати Калашнікова і самозарядні карабіни Сімонова. В Генпрокуратурі України відмічають, що вказівки розстрілювати мітингарів поступали від тодішнього керівництва Міністерства внутрішніх справ та адміністрації президента Януковича. Росія підвищує ціну на газ для України на $100. Таким чином, «Нафтогазу» доведеться платити за російське паливо $485 за 1000 кубів. Про це йшла мова на зустрічі прем'єр-міністра Росії Дмитра Медведєва із главою «Газпрому» Олексієм Міллером. Зокрема, Медведєв наголосив, що Росія скасовує пільгове мито на газ для українців. І незалежна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики, тоді ж 3 квітня прийняла рішення підвищити з травня ціни на природній газ для всіх українців. Європарламент склав власний список Магнітського. Російських чиновників звинувачують у причетності до смерті російського юриста Сергія Магнітського. Той помер у слідчому ізоляторі Москви у 2009 році, куди потрапив за підозрою у податкових махінаціях. Одразу після того, як звинуватив низку високопосадовців у шахрайстві. Після ухвали списку Радою міністрів Європи 32 росіянам можуть заборонити в'їзд до Євросоюзу та заморозити їхні активи у банках. Всі громадяни України, які проживають у Канаді і бажають взяти участь у позачергових виборах президента України 25 травня, мають перевірити наявність свого імені у списках виборців і, якщо там його немає, стати на постійний консульський облік або на тимчасовий консульський облік у Генеральному консульстві України в Торонто. Це має статися до 14 квітня цього року. За більш детальною інформацією звертайтеся за телефонами Генерального консульства України у Торонто. Закликаю всіх громадян України перевірити дійсність своїх паспортів, зголоситися до виборчої дільниці або до її утворення до Генерального консульства, перевірити входження до списку виборців. Якщо немає такого сходження, потрібно негайно
подати заяву про включення до такого списку шляхом постановки на консульський облік. Ці дані мають бути передані до 14 квітня до Центрвиборчкому, і на основі цих даних буде підготовлений попередній список виборців. Хочу зауважити, що відповідно до закону про вибори в день голосування включення до списку виборців заборонено. Я вам дякую за увагу. На сьогодні це все, і ми зустрінемося з вами наступного тижня. Good evening. Here are the most important events that happened during the last week in Ukraine. On March 30th, 40 days passed since the horrifying February fights in the center of Kiev. 103 people were killed, more than 1,500 were injured. On Sunday, Ukrainian people gathered on Maidan to commemorate the victims of anti-government protests. Ukraine will remember the month of February in the year 2014. Exactly in those cold days of winter, the 18th, 19th, and 20th of February, the most dramatic days of clashes. The bloodiest fights took place on Maidan during anti-government protests. On the third day, on the 20th of February, snipers began shooting unarmed people. These people were added to a list later named the Heavens 100. There are 103 people on this list. Those who died from bullets immediately and those who died later suffering from severe wounds. There were more than 1,500 people injured in these clashes, and no one accused of these murders has been arrested yet. «40 днів тому, 18 лютого, був поворотний момент в історії української держави. Ці страшні дні ми ніколи не забудемо. І ціна цього повороту, ціна нової держави є надзвичайно дорогою. Це життя і кров її синів і доньок. On the 20th of March, 40 days after the February events, on the now traditional gathering place of Maidan, people gathered to commemorate the memory of the ones who died in anti-government protests. Activists, artists, politicians, and citizens from other cities gathered to see Maidan on their very own eyes, where everything Вони took віддали place. найцінніше. Вони віддали своє життя за те, щоб ми просто стояли зараз тут у мирі і безпеці. Герої не вмирають. Facing the crisis, Ukrainian government voted the anti-crisis bill on the prevention of financial disaster. This includes such measures as the rise of gas and excise prices on alcohol and tobacco, together with the reduction of officials and force units, among others. The Ukrainian government voted on the so-called anti-crisis laws. According to it, gas prices for enterprises will rise by 40% starting April 1st and by 50% for the general public starting May 1st. In the meantime, a new system of social support will be introduced which will cover 30% of the population, and so low-income families will receive up to 500 hryvnias monthly. Excise taxes will also go up by 42.5% on beer and by 25% on tobacco. In total, it'll be 39% on alcohol and spirits, 31.5% on tobacco, and 42.5% on beer. Almost 80,000 of Interior Ministry employees and more than 3,000 of Safety Service of Ukraine will be affected. This will save 1.5 billion hryvnias per year for the budget. Also, almost 24,000 officials will be let go, together with more than 2,000 of the prosecutor office employees, thereby reducing the government by 20%. Ми ухвалимо правильне рішення і усвідомлюємо, що голосуючи за, будемо брати на себе дуже велику відповідальність. Хоча це, звісно, що вдарить по іміджу політичної сили, по рейтингах політичних сил, але рятувати країну треба. Україні прийшов час соціальної справедливості. The Crimean Tatars are set to create the national and territorial autonomy of the Crimean Tatar people on their historical territory Crimea. Facing the Russia occupation, they agreed to cooperate and pulled 2 representatives to enter the Crimean cabinet of ministers led by Sergei Aksyonov.
The Crimean Tatars made up their minds. They will build their national and territorial autonomy. They haven't specified, though, a part of which country it'll eventually be, but for sure it will be on their historical territory, Crimea. They delegated powers to two representatives, Lanur Islamov and Zaur Smirnov, for them to enter the Council of Ministers under the leadership of Sergei Aksyonov in the positions of First Deputy Chairman and Chairman of the Republican Committee for Nationalities and Deported Persons, respectively. Lanur Islamov, acting Deputy Chairman of the Cabinet of Ministers of Crimea, said, "I am a patriot of the Crimean Tatar people. If you tell me now, go to the Cabinet of Ministers, become a Deputy Prime Minister, or what is the highest position there, I will do that and will make sure that tomorrow all of you are somehow protected. If you tell me you shouldn't work there tomorrow, I'll go. The whole nation can't be dissidents." For now, these are the most important news from Ukraine during this week. We will continue to inform you about the latest news. See you again in a week. Вітаємо в студії сьогодні довголітнього дорадника українського уряду, адвоката Данила Біляка, який недавно отримав поважну посаду і став дорадником Донецької області на сході України, котрий найбільше грозить наїзд російських військ. We welcome to our studio Mr. Bilak. Вітаємо. Дякую. Ukraine, and especially Donetsk now, seems to be really in trouble, and you're in charge of this. You have to correct everything. We have an amassment of Russian military right across the border from you. You have agitators coming into Donetsk all the time, creating trouble. How are you, as the advisor to Mr. Taruta, now in Donetsk, going to take care of all of this? You make it sound like it was my fault. We were handed a pretty big mess when Mr. Taruta was made governor of Donetsk. We were faced with a real big problem regarding the police services, the militia and the SBU, the security service, the secret police. And basically there were 5 criminal gangs that essentially controlled these organizations, and they reported to somebody in Donetsk, who then reported to Alexander Yanukovych, the president's son. So this was essentially a privatized security force. That was a huge problem because we had basically for almost a week we didn't have any government in Ukraine in the transition period, and the borders were basically open, and as a result a lot of so-called Russian tourists, thousands upon thousands, started to be bussed in. Essentially they opened the prisons in Western Russia and paid these tourists, these troublemakers, $200 to $300 a day, which is a lot of money out there. And they came in and created a lot of trouble. There were riots in the streets, as you recall. There were buildings that were taken over. Pro-Ukraine demonstrators were beaten, sometimes quite badly, and the police were doing nothing because that was their job. So we had to move very quickly. Mr. Taruta didn't want this job. He's a businessman. He's very well regarded, very well respected, but he had turned down many positions in government in the past. There just wasn't anything he was interested in. But he was asked by everybody, including from Kyiv and Donetsk, to take on this responsibility as a consolidating force. So he did that. And he moved very quickly. He had a mandate, actually. One of the key conditions for taking on this position was that he would have essentially a free hand in making appointments, and that any appointments from Kyiv would be first discussed and agreed with him, so that he could rely on these people. It had to move very quickly. Within a few days, all of the heads of the various police services were removed, and then we had to start drilling down into the rank and file. And it really wasn't until about 10 days later that we finally started to get control of the situation.
where the police were prepared to move against both the tourists who are now enjoying the spring back in Russia. We also arrested many of the rioters that were local, and they're currently sitting in the holding cells, the slidži izolatori. And now on the weekends, there's 1,500 to 2,000 people. They're quite aggressive in their sayings and their slogans, but they're by and large peaceful. And our view is that that's okay. We can certainly tolerate that in a democracy, and so long as you don't wreck anything. How are people feeling right now with all that military being amassed just across the border? It can't be too pleasant. It's a very complicated situation, Jurij. It's not so much about the military being assembled at the border. It's where people in Donetsk feel. They're in shock. They're in post-traumatic stress disorder, if you like. I mean, people in Donetsk have been basically manipulated, lied to, cheated, robbed, and now they feel very abandoned. All the promises that had been made to them by Viktor Yanukovych and by the party of the regions turned out to be falsehoods. They live much worse than they did in the past. The promised enhancement of their standard of living and the prosperity that they were anticipating has not come to pass. And there was probably, Taruta says, there's probably never been more than 5 to 7% hardcore separatist sentiment. 23 years has had its imprint on Donetsk and Kharkiv and Luhansk in terms of forming some form of an association with the rest of the country. But given this current situation and the state of mind that people are in, the separatist sentiment has increased dramatically. It hasn't expressed itself in violence, but it certainly poses a problem for us. And this was the reason that Taruta took on this responsibility, was to try to show the people of Donetsk in a very concrete, tangible manner in a very short period of time that reform is possible in Donetsk, that we can move forward, and that there is a future for them in a democratic Ukraine. But it's deprogramming. It's like having 4 million Moonies to try to convince that there's another narrative. In fact, that the narratives that they've been hearing are basically false. Now, Donetsk is the industrial epicenter of Ukraine, but also the most neglected type of economy. Now, I know you were more concerned with the near future rather than the long term, but you still have to do something about the economy. You still have to do something to assuade people that the higher Russian salaries are actually further away than what could be done now with you. Well, our biggest problem is countering Russian propaganda. It's picking up off my last point in what people believe. They've for the longest period of time, they've watched Russian television, and they're very susceptible to this. They don't believe Pятый Kanal, they don't believe ICTV. So even though the information waves have been opened up, which were closed to them before, it's a very hard time for them to accept them. Very recent opening, and therefore it's very difficult for them to readjust. And as you point out, the economic situation for people in eastern and southern Ukraine, socioeconomic conditions are far more important for them than issues of freedom, democracy, at least at this stage, than sort of the issues that were front and center on the Maidan. We have a 5-point program that is really a crisis management program. It's a fight against poverty, fight against corruption, moving in the area of decentralization, which has been talked about a lot, but we want to make very practical suggestions. A lot of laws have to be changed, but people need to understand that they will be masters of their own house. This won't be something that's going to be continually directed from Kiev. We want to have adresna dopomога, targeted assistance to the most underprivileged in Donetsk. In fact, we're working with Help Us Help the Children and Nove Pokolenia on one such project in the area of orphanages. And the last part is free and fair elections. All of those, even though they're part of, in its totality, they may be part of a crisis management plan, but they lay the foundation for further development and reform.
You've also been traveling through Europe, selling your Donetsk message. You've also here in Canada, in Ottawa. How are the powers that be accepting this new pitch focus on Donetsk? I mean, we're absolutely in line with what Kyiv is talking about in terms of reforms. In fact, we're actually showing the rest of the country in a sort of a pilot project manner what is actually possible. Obviously, there's a lot of interest in Donetsk from the outside. We've had very high level, for a governor, I mean, we've had meetings with the Assistant Secretary General of the United Nations, the Foreign Minister of Germany, a big delegation from the Parliamentary Assembly of the Council of Europe. Because Donetsk is the front line, because of its 10% of Ukraine's population and 35% of its industrial output. And because of the history of what's happened in the last 10, 15 years, the fact that the party was the bastion of the party of the regions, their power center, it has an outsized influence on the rest of the region. So as goes Donetsk, will also go Luhansk and Kharkiv, will also go Zaporizhia, Kherson, Mykolaiv, perhaps even Odessa. This is why the Russians have concentrated so much time and effort on destabilizing Donetsk, because they understand if they can do that, the psychological, economic, and socioeconomic impact will be such, along with their propaganda, will be such that people in their current state of affairs, they feel cheated, abandoned, robbed, completely disillusioned with government. This is very, very fertile ground for the kind of soothing, seductive, come to me, higher wages, higher pensions message that they're spinning, along with the fact it's an illegitimate fascist, Banderite, neo-Nazi government in Kiev, and look at the chaos, which they're doing their best to continue to try to sow. But so half of an achievement is having a plan, and Donetsk, obviously, with you there, has that. To what extent are those other centers like Luhansk and Odessa that they've noticed that you've made a plan, that you're making movement? Are they following you? Are they not? Are they just warily watching? What can you suggest there? Taruta's only been in place less than 2 weeks, so news travels fast. Well, it does, and we've been getting decent traction in terms. We have a very good team that we've put together, including people who are communications savvy, so that we have actually a communication strategy for, which is something unfortunately the central government lacks. So we are getting the message out there, both regionally and nationally and internationally. I think that probably the most popular or the most noticed reform, if you like, was the trench that Taruta and his brother, who owns a construction company in Mariupol, dug across certain access points into Donetsk Oblast on the border with Russia. They're calling it the Taruta Trench. It was designed it was originally designed to keep to help secure the border, to keep the buses from coming in with so-called tourists. But they dug it wide enough and deep enough that a tank would have a difficult time crossing it. So, self-help remedies. We do what we can. Okay, so with the Taruta Trench, we thank you, and looking forward to your progress. My pleasure. Thank you. Сороковий день смерті Героїв Небесної Сотні Євромайдан Канада під проводом Конгресу українців Канади провів молебень під ратушею міста Торонто. We're very pleased that you're able to join today for this solemn occasion on the 40th day since the passing of the Heavenly Hundred. Сьогодні ми їх шануємо, сьогодні ми їх пам'ятаємо. Слава Україні! Слава героям! Слуг твоїх, всіх героїв, що віддали життя своє за волю й кращу долю нашої батьківщини України. Амінь. Премудрий, щастіший від херовимів, і незрівняно славніший від серафимів.
Майдані і по всьому світі ми згадуємо про Небесну Сотню, і наша задача ніколи не забувати. Найкраща пам'ять про наших героїв, найкраща шана і дяка їм, вона в тому, аби ця справа була врешті доведена до кінця. Скільки доріг доведеться пройти, щоби долю свою віднайти, скільки чайка здолає чужих доріг, щоб повернутись у рідні краї. Це дивляться з темних небес, загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. I've never been more proud to be one of the 13 people on President Putin's sanctions list. And I don't think I've ever liked it more when somebody disliked me so much. But you know what? Putin made a fatal error in Ukraine. He has united the Ukrainian people like never before. You will not be broken. Mr. Putin, Ukrainians know how to run their own affairs. They don't need your help. Mr. Putin, all Ukrainians need from you is to step away from Ukraine. We stand here for peace. We stand here for no more war. And we stand here always against the tyranny of people like Putin who would take us into war again. Щиро дякую вам, перше, за моральну підтримку наших братів і сестер в Україні. Те, що ви тут сьогодні і кожної неділі, це є надзвичайно велика моральна підтримка. I would like to introduce the guest speaker from Ukraine, Yulia Marushevska, a student whose 2-minute message went viral on the internet to over 8 million viewers across the globe. Yulia is traveling through the northeastern American states to spread her message as a part of a documentary film being produced by Ben Moses. We overcome a fear and we succeed. And our government ran away. But now we have even bigger threat. This threat is the threat for the whole world. Russian government is lying and stealing all the time. To our friends in the Ukrainian Canadian community, as you gather today in the shadow of Russian belligerence to stand in solidarity with your family, friends, and fellow Ukrainians, we, the Jewish community of Canada, wish to extend our deepest empathy to you and to the entire Ukrainian nation. Картина називається «Дорога в небо». Це присвята Небесній Сотні. Кулю, яку ви бачите, коло посередині, символізує земну кулю, яку ворог людства підпалив. І Небесна Сотня захистила нас усіх, Європу, цілий світ. Вони врятували всіх нас. Я почала знімати це відео, коли в один момент зрозуміла, що про те, що відбувається в Україні, майже не знають в світі. І коли в нас почали вбивати людей, світові медіа все ще продовжували говорити, що на Майдані стоїть купка радикалів, екстремістів, які протистоять легітимній владі. Моєю метою було показати, що якщо ми терористи, то тоді я одна з тих терористів. Тому що очевидно було, що це не була боротьба з політичних мотивів. Це була боротьба звичайних нормальних людей за нормальне життя проти бандитів. Я дуже вражена, що Україну підтримують настільки щиро, настільки багато. І те, що люди тут робили весь час і продовжують робити, це дуже надихаюче і це додає нам сил.
місяці березні ми завітали до Канадсько-української мистецької фундації на Шевченківське свято Української спілки образотворчих митців Канади. Українська спілка образотворчих митців Канади вшанувала 200-ліття з дня народження Тараса Шевченка спільною виставкою. І сьогодні нам про цю виставку розповість голова УСУМу Олег Лисюк. Так, сьогодні якраз саме в день народження Шевченка, 9 березня, ми якраз організували і відкрили цю прекрасну виставку. Я вважаю, що виставка дуже вдала, цікава. І це не було просто виставка як мистецька, це було літературно-мистецьке свято. З поезії Шевченка читали, з тим, щоб дійсно в цей день згадати ще раз одним, як він казав, незлим тихим словом про нашого генія, про нашого поета, митця, філософа, який дотепер люди з устами Шевченко, словами на устах, вмирають за волю України. Моя робота нова присвячена Майдану. Це сучасна жінка, котра задумалася, захвилювалася. І ще ми, коли малювали, не знали, чи буде перемога, чи ні. І тут ми бачимо Тараса Шевченка, бандуриста. Все є дуже символічно, напружено. Я свою роботу присвячу до пам'яті загиблим героям, які загинули на Майдані. Тут використані два матеріали – граніт і мармур. Чисто символічно голуб як символ душі тих загиблих хлопців, які боролися за нашу Україну. А колесо – це один із найперших видів зброї, яку використовували, борючися з тим бандитським режимом. Я свою картину зобразила у виді дівчини, яка репрезентує Україну. Україна прекрасна, Україна молода, можна ще сказати, така, яка вона є в реальності, але кругом є руїни. Ця картина присвячується героям Майдану, і слова Шевченка збуваються. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Тут зібрано 26 митців різних жанрів, різних стилів. Кожен з митців хотів у свій спосіб передати своє відношення до Шевченка, до тих подій в Україні, що зараз відбуваються. Такий чи інший спосіб це було виявлено в тих творчостях. Я знаю, що сьогодні в кінці урочистої частини всі присутні читали разом заповіт. І як сьогодні по-новому прозвучали ті слова, які ми вчили ще в школі з дитинства: «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіти». Як помру, то поховайте мене, серце широко на Україні, що вони широко і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве душі. Минулого тижня ми загостили на Шевченківський концерт, який підготовили нам наші найменші школярі з садочку «Сонечко» в Торонті.
Минулого тижня відбулася виставка картин і презентація переможців нашого конкурсу «Мій Шевченко», в якому прийняла участь українська шкільна молодь з багатьох міст Канади. Дорогі присутні, діти, батьки і вчителі, метою цього конкурсу було заохочення наших дітей читати і вивчати поезію Шевченка. Судячи по кількості робіт, які ми одержали, наші школи активно взяли участь у цьому конкурсі. Кожна дитина, що намалювала малюнок, вивчила і перейнялася принаймні одним віршем Шевченка і уявила собі його образно. Поезія Шевченка сьогодні в тривожний для України час набрала нової актуальності. Тепер ми ще більше розуміємо, що відчував Шевченко, переживаючи за Україну, поділену між російською та іншими імперіями, коли він писав ці слова. Та не однаково мені, як Україну злії люди, присплять лукаві і в огні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Вітаємо всіх учасників та переможців конкурсу: Зоряну Ванкевич, Софію Головацьку, Анастасію Фролову, Анастасію Майкут, Патрицію Марушку та Алексу Гобаш, а також тих, хто отримали грамоти від журі і контакту: Наталію Гацалюк, Аню Соломон, Роксоляну Король, Марту Саган, Адріану Купецьку і Анну Сабат. Велика подяка всім художникам, вчителям, батькам та всіх, хто спричинилися до цього конкурсу, а також нашому спонсору – Українській кредитовій спілці. On behalf of the Ukrainian Credit Union, I'm very happy to be here. This was a Canada-wide contest for children to get involved not only in doing artwork, but also learning about Shevchenko and experiencing who he was as a Ukrainian. It's very nice to see this amazing artwork today, and the work that has gone into it has been quite outstanding. З'їздили ми в Польщу і всю Україну, а не бачили ми такої ж, як ся Катерина. Каже: брате, як би я багатий, то подав би я все золото отці Катерині за 1 годину. Другий каже: друже, як би я був дужий, то подав би я всю силу отці Катерині за 1 годину. Sponsored by Ukrainian Credit Union. Believe it or not, it's Ron Kohut with Stay Ukrainian, my friends. We're Cossack children of history. On Sunday, March 23rd, the Ukrainian Canadian Congress Toronto branch and Vestylka Choir put on a concert commemorating the 200th anniversary of Taras Shevchenko's birth. This concert was at Kerner Hall, part of the Royal Conservatory of Music, which is the University of Toronto, and it was sold out a couple of weeks in advance. It was quite the concert, and we'd like to show you a few clips now.
Of the many performing ensembles that took part in this concert, we were graced with the presence of world-renowned bass baritone Pavlo Hunka, who graced us with a bunch of lyrical songs as well as some pretty serious stuff, Shevchenko, Lysenko, many, many composers, and we'd like you to have a little listen to what he did. Буду сам співати 4 пісні Шевченка, буду співати із Гриффін Тріо і співаю також з хором. A concert such as this would not be complete without Canadian Bandurist Capella under the direction of Andriy Dmitrovich, and they graced us with a few selections in their inimitable style. До Дагмари Довірак, Турчин Довірак, і попросила її поміч, вона й музикольог тут в Торонто, і запиталася її, який би найкращий твір, щоб один великий твір ми могли поставити разом, що би найкраще надавалося. По-перше, то є всі непрофесійні сили, так, що можна скоро навчитися і добре виконати. І вона мені сказала про кантату «Б'ють пороги». Ми то почали вчити десь рік тому, і як тепер подумати про слова тої кантати, так, то є так на місці, і то є, я думаю, такий важливий твір. The finale of the show saw everyone on stage. Pavlo Hunka, of course, the Canadian Bandurist Capella. There was Levada Choir, Orion Choir, the Toronto Ukrainian Male Chamber Choir, and of course, Vesniuka. Everybody got on stage to finish off this wonderful tribute to Taras Shevchenko. Павло Гунька буде тут у Торонто, то взяли ми так само заповіт на соло і на 2 хори.
Sponsored by Ukrainian Credit Union. Believe it or not, it's Ron Kahut with Stay Ukrainian, my friends. We're Cossack children of history. Що коли йде спонсороване Формула Life? Клініка Ліліани Дудки розглядає проблеми шкіри. Ваше обличчя відзеркалює ваше здоров'я. Україномовний тижневик «Хомен України» інформує українську діаспору понад 50 років. Газета Ukrainian Weekly – англійське слово про Україну. Новий шлях – кольоровий тижневик із двомовними матеріалами. Українські вісті – Canada's bi-weekly Ukrainian news. Subscribe today. Call 780-488-3693 for 3 free trial issues. Кінотеатр Humber Cinemas у Bloor West Village пропонує фестиваль українських фільмів в останній четвер кожного місяця. І для вашої розваги цього тижня This Week Noah, Muppets Most Wanted, Divergent, Captain America The Winter Soldier. Humber Cinema – це громадський кінотеатр 2442 Bloor Street West в Торонті. Жіночий хор «Левада» запрошує всіх дівчат віку 12 та старші на гаївки по вівторках в 7 годині вечора та четвергах в 7:30 вечора в домівці Сум, Миссисага за адресою 1222 Fuster Drive, Миссисага. За дальшу інформацію прошу телефонуйте на 416 620 70 23. Виставка Майдану в Українському музеї Канади філія Торонто продовжує свої години для Art of Revolution. Нові години є по вівторках від 3 до 8 вечора та по четвергах від 10 рано до 8 вечора. За дальшу інформацію прошу телефонуйте на 416 923 33 18. Коса колектив запрошують вас на Village Voice Workshop, який відбувається 6 квітня з 2 до 4:30 пополудні в Інституті Святого Володимира за адресою 620 Spadina Avenue. Вступ безплатний. Запрошуємо всіх на щорічний український Великодній базар, що проводитиметься в Отаві в неділю 6 квітня в приміщенні Української православної церкви на Byron Avenue. Асоціація українських жінок, відділ Лесі Українки, запрошує вас на Великодний базар, який відбувається 6 квітня з 12 полудні до 2:30 пополудні в Assumption Orthodox Hall за адресою 1000 Byron Avenue. Українська генеалогічна група Торонто запрошує вас на промову Стефана Генника Березовського 8 квітня в 7:30 вечора в Інституті Святого Володимира за адресою 620 Spadina Avenue. Повідомляємо вас, що в католицької церкви Святого Йосифа в Оквіл буде Великодний базар 12 квітня з 10 години рано до 4 години пополудні. Собор Успіння Пресвятої Богородиці запрошує вас на базар у церковній залі, який відбувається 12 квітня та 13 квітня з 9 рано до 3 пополудні на Катра в Миссисага. Церква Святого Іллії в Бремптоні запрошує всіх на свій великодній розпродаж випічки, книг та інших подарунків. Розпродаж відбуватиметься в суботу, 12 квітня з 12 до 3 години обіду. Адреса 10193 Heritage Road, Бремптон. Собор Святої Покрови запрошує вас на передвеликодний базар, який відбувається 13 квітня з 9 рано до 2:30 пополудні за адресою 30 Leeds Street. Союз Україно-Канади, відділ Святої княгині Ольги при катедрі Святого Володимира в Торонто запрошує вас на передвеликодній базар та писанкове бінго. Розпочнеться все в неділю, 13 квітня з 9 ранку до 3 обіду в залі при катедрі Святого Володимира на 400 Bathurst Street. За подальшу інформацію дзвоніть за телефоном, вказаним на вашому екрані. Відділ Софії Русової Союзу Україно-Канади запрошує вас на передвеликодний базар, який відбувається 13 квітня з 12 пополудня до 3 пополудні в церкві Святого Дмитрія на Лейкшор. Чоловічий клуб Святого Йосифа запрошує вас на весняну забаву в суботу, 26 квітня за адресою 300 River Oaks Boulevard East в Оквілі. Вечір розпочнеться о 6 годині. Ціна квитків $75 за особу.
От і закінчилася наша сьогоднішня передача. Дякуємо, що ви сьогодні провели цю годину разом з нами. В наступних програмах побачите уривки великого добродійного концерту на користь потерпілих на Майдані. І надалі слідкуватимемо і аналізуватимемо хід подій та змін в Україні. До наступного тижня я ваша ведуча Марта Czurylowicz. На все добре. Відповідь, друже мій, знає лише вітер, відповідь вітер відніс. Відповідь, друже мій, знає лише вітер, відповідь вітер відніс. Про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далекі.